Стрибають, пірнають і плавають. У перший день роботи в басейні безліч людей. 16-річний Олег приїхав поплавати сюди з Новогродівки. У нас нету басейна в городі, нічого нету, поэтому ніде не займався так на ставках. На честь відкриття спортивний турнір. Плавці змагаються за кубок міського голови. Дистанція тільки полтинники, способи вольний стиль. Учасників завзято підтримують уболівальники. 50 метрів за 30 секунд Олександр отримав золото. Були впевнені в своїх силах, і ми зробили це. Що басейн відновив роботу, тішить усіх. Нравится и очень рады, что открывают, что возвращается это. Водичка классная, погода шикарная. Это прекрасное времяпровождение для всей молодежи, детей. Просто жду и думаю, что будет наполнен наш стадион водный всеми желающими. З початком бойових дій на Донбасі басейн закрили, але ні Курахівська міська рада, ні народний депутат від округу Сергій Сашко не залишали надії відновити його роботу. Більшість обращень, не тільки міста Курахове, там Селидово, Новогродівка, Українськ, до мене люди приходили на прийом і спрашували, коли ж це буде зроблено. Я вважаю, що це інфраструктурний проєкт області, це басейн Олімпійського резерву. Ремонтували об'єкт майже рік. За цей час оновили чашу басейну, поклали плитку, а ще придбали нове обладнання. Нова дозаторна станція, нові дозатори, дозволяючи ефективно обрабатывать воду. Благодаря народному депутату Сергію Ніколаєвичу Сашко було знайдено фінансування. Це басейн відкритого типу. Температуру плюс 29 градусів у ньому підтримують незалежно від пори року. Наразі такий басейн в Україні єдиний. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».